Вітаю! Мене звати Людмила Слива і з вами проект Офісу доброчесності НАЗК «За дужками», де ми говоримо про майбутнє української освіти і місце доброчесності в ній, а також разом з нашими гостями шукаємо відповіді на найактуальніші питання в цій сфері. І перш ніж ми розпочнемо, нагадаю вам про лайк цьому відео для того, щоб якомога більше людей його побачили. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. А сьогодні зі мною в студії наш гість, людина, яка знає все і навіть трошечки більше про українську освіту і її болі, освітній омбудсмен України Сергій Горбачов. Пане Сергію, ми зараз живемо, я не побоюся цього слова, в одному з найважчих, але і найважливіших етапів в історії новітньої України. І моє перше питання буде про те, які виклики стоять сьогодні перед нашими освітянами і яка їхня роль у розбудові і відбудові України. Ви знаєте, власне, освіта є системостворюючою силою будь-якого суспільства. Будь-якої нації. І у цьому сенсі українська освіта є, власне, те, чим створюється і чим підтримується українське суспільство і українська держава. Бо війна дуже яскраво показала таку, знаєте, важливу річ, яка полягає в тому, що мало мати зброю, мало мати якісь ракети, бомби, літаки. Треба, щоб цим всім хтось керував і хтось натискав на гачок або керував вогнем. І от, власне, від того, як вихована людина, яку позицію вона займає, от від цього залежить, де буде ця людина – на нашому боці чи на боці наших ворогів. У цьому сенсі освіта є перший, найважливіший кордон захисту суспільства, захисту України. Тому те, що відбувається зараз в умовах активної фази війни, ми бачимо, що не випадково агресор намагається одним із перших кроків, які вони роблять на тимчасово окупованих територіях, саме взяти під контроль освіту, освітній процес. Ми маємо безліч звернень з цього приводу. Я думаю, що про це треба окремо говорити, але те, що відбувається зараз з Україною, з українськими територіями, які тимчасово окуповані рашистами, це можна визначати як освітній геноцид. Вони намагаються вбивати українців не лише фізично на полі бою, навіть у мирних містах, через ці бомбардування, ракетні обстріли, через прильоти цих мопедів. Вони намагаються вбити душу України. Вони намагаються вбити самоусвідомлення українців як, власне, українців. Тому роль освіти у захисті України, захисті української державності, вона є найважливішою, звісно, після зусиль Збройних сил із такого, знаєте, безпосереднього захисту. Але якщо ми не отримаємо освіту, якщо ми не зможемо сформувати людей, які відчувають себе українцями, які діють як українці, які дбають про те, щоб було доброчесно, в тому числі і найперше, щоб зберігалася гідність людська, то просто ЗСУ не буде чого захищати. От освіта створює те, що має захистити армія. Дякую, пане Сергію. Ви згадали про окуповані території, і я би хотіла ще, щоб ви розказали про ті проблеми, з якими стикаються педагоги, в тому числі на окупованих територіях. Зараз це таке достатньо, можливо, буде провокативне запитання, але я знаю, що ведуться в публічному просторі теж дискусії, що робити, як далі інтегрувати цих людей, які вступали в співпрацю з окупантами чи не вступали, тому що, на щастя, Збройні Сили України рухаються зараз і звільняють населений пункт за населеним пунктом, і ми рано чи пізно з цією проблемою стикнемося. Ми вже з нею стикаємося, бо з звільнених районів Харківської області ми отримаємо звернення, їх вже кілька,
про те, що люди, які співпрацювали з окупантами, причому не з примусу, а з власної волі, вони залишаються в освіті, вони навіть залишаються на деяких керівних посадах, і вони можуть знову-таки отруювати душі наших дітей. Це дуже складна проблема, і вона ускладнюється тим, що визначення колаборації, яке міститься в статті 111 Кримінального кодексу, визначає, що одним із видів співробітництва з окупантами є викладання за освітніми програмами країни-агресора. І тут виникає питання. Ця стаття потребує додаткового розроблення механізмів визначення, чи ця співпраця була добровільною, чи вона була під примусом, під загрозою життю. Бо ми маємо величезну кількість, просто величезну, це без перебільшення, повідомлень, звернень, прохань допомоги про те, що на людей тиснуть, їх погрожують виселити і виселяють, до речі, з їх сел, містечок, їх погрожують арештувати, позбавити майна, погрожують розстрілами. І ми розуміємо, коли ми бачимо все, що відбувається, що це не порожні погрози, вони можуть це зробити. І це дуже серйозна небезпека, реальна небезпека. Тому потрібно визначити, як воно буде. І це складне питання, бо є величезна різниця, ну, для мене вона є, але треба, щоб вона була і для суду, коли він буде розглядати це питання, цю справу у засіданні, коли людина, як то кажуть, підстрибуючи, біжить співпрацювати з окупантом, ми бачимо такі приклади. А інша справа, коли людину буквально під дулом автоматів, це не фігурально, просто під дулом автоматів, змушують іти до школи. Я просто можу навести приклад, тобто є конкретне прізвище. Людина, яка писала всюди скарги у мирний час, що її там притісняють, а вона була абсолютно не права. От вона після окупації Херсону пішла на посаду, як кажуть, типа начальник управління. І ця людина разом з патрулем, з автоматчиками, ходила по будинках вчителів і їх просто під дулом автоматів приводили до школи працювати. Ну, розумієте, потрібні механізми. І тому, коли ми от говоримо, нас запитують, що робити? У мене нема морального права давати якісь там глобальні поради людям, які в окупації. Я не там. Я не знаю, як це бути у такій небезпеці. Але єдине, що я можу точно сказати, це порадити, збирайте докази примусу. Оці повідомлення, там, накази, якщо є можливість записати усні якісь повідомлення. Бо це все потім треба буде наводити в суді. Так, дякую, пане Сергію. Виглядає, що нас чекає дуже ще багато роботи і багато питань. У нас завжди багато роботи. Та, і мало поки що відповідей, але треба працювати над цим. І повертаючись до того, що, як ми бачимо, ситуація, яка складається на тимчасово окупованих територіях, ворог знає ціну педагогу, тому що він несе дітям його роль. Але побутує така думка, що роль вчителя, вона недооцінена. Зокрема, ми з педагогами, коли спілкуємося, теж чуємо подекуди такі скарги. Як ви думаєте, що ми маємо зробити? Або хто має щось і що зробити для того, щоб змінити цю ситуацію? Для того, щоб вчитель відчував себе також важливим? Я такі скарги чую з боку батьків, що школа не рахується з батьками, не поважає дітей. Тобто з боку батьків докори такі, з боку вчителів докори, що батьки з ними не рахуються, батьки не поважають, діти не поважають, таке інше. Ви знаєте, це нормально. Це нормально, так буде завжди. Що б ми не робили, завжди будуть незадоволені, бо така, знаєте, глобальна соціальна лінія полягає в балансі позицій, інтересів дуже багатьох соціальних груп, в тому числі батьків і вчителів. Стосовно поваги до вчителя. Ви знаєте, я зараз скажу непопулярну для вчителів річ, їм це не сподобається, але я давно переконаний, я давно це публічно кажу. Як тільки вчитель починає вимагати поваги, цьому вчителю в школі робити нема чого. Повага не видається з дипломом. Вона не виписується як там, якийсь ордер, коли ти залишаєш трудову книжку у школі. Повагу треба напрацювати.
повагу треба заслужити. Заслужити, ну, притомним ставленням до життя, спокійним ставленням, справедливим оцінюванням дітей, якісним викладанням, цікавим викладанням, повагою до дітей, повагою до їх, скажімо так, якихось там витівок, якихось дитячих непорозумінь і так далі. Вчитель, професіонал, його цьому вчать, працювати з дітьми. Це його професія, він має це вміти робити. І коли вчитель, який, скажімо так, горлає на дітей, розповідає так на уроках, що або в класі суцільний шум, або всі просто так, знає, сплять. От. Яка повага може бути до такого вчителя? Або коли директор школи, от зараз, коли дуже, дуже нагальне питання, питання безпеки, коли директор школи забороняє батькам прийти подивитися на те, в якому стані укриття, ну вибачте, як можна поважати таку людину? Бо коли ми говоримо про повагу, думати треба саме про себе. Вчитель сам має бути таким, щоб повага до нього вибудовувалася, виникала, створювалася, народжувалася із повсякденної нормальної поведінки. Повага до вчителя формується безлічю, там сотнями буквально дрібних справ. Як ти зайшов до класу, як ти привітався з дітьми, як ти відповідаєш на запитання дітей, чи допомагаєш ти їм чомусь розібратися, чи ти вмієш вислухати, чи ти є людина з почуттям гумора. Діти, до речі, дуже це цінують. От, бо людина позбавлена почуття гумора, вона трагічно випадає з життя. Бо вона не здатна оцінити якісь речі, які трошки випадають із її уявлення. Ще один шлях до побудови поваги і довіри до школи – це відкритість, прозорість і чесність. Бо коли батькам, дітям починають брехати, про яку повагу ми можемо говорити? Або коли у школі щось трапилося, а школа так, от, знаєте, закрилася і нічого не розповідає, нічого батькам не повідомляє, що відбувається. Це, до речі, проблема комунікації, проблема інформування, що відбувається у школі, як відбувається. І чим ми будемо більш відкритими, відповідальними, чесними з собою, з батьками, з дітьми, тим більше буде поваги. Це те, що ми маємо робити. З іншого боку, я бачу, що є певні речі, які має зробити держава для вчителя. Бо вся система управління в нашій освіті, в нашій середній школі, вона, на жаль, залишається здебільшого радянською. І коли ми говоримо про автономію школи, а саме з автономії, з можливості ухвалювати власне рішення, і народжується те, що робить школу унікальною, робить школу класною. Права є, в законі вони прописані, але ними не користуються. Багато директорів цими правами не можуть скористатися. Не можуть скористатися найперше тому, що вони не звикли ухвалювати власні рішення. І пандемія, і зараз умови воєнного часу наводять просто безліч кейсів, безліч прикладів, коли людина може щось зробити, але не робить, бо очікує команду. Якщо людина весь час очікує, що її скомандують і робить правильно, ну яка там повага може бути? Повагу мають ті люди, які мають сміливість, рішучість і компетентність ухвалювати власні рішення в ситуації невизначеності. Саме система управління має бути більш самостійною, більш автономною. Ну, а тут є певні проблеми. Проблема, наприклад, полягає в тому, що багато директорів не наважуються ухвалювати власні рішення всупереч там команді місцевих чому влад. Чому так сталося? Ну, чому є, сталося? Ви кажете, є можливість і є, але, багато ж молодих директорів. Ну, дивіться, для цього треба не боятися. От бачите, це у мене це наш невеличкий такий буклетик. Тут як подавати звернення, скарги, що там має бути. Але я хочу звернути увагу на що. Отут епіграфом це слова Івана Багряного. Так, сміливі завжди мають щастя, зачитаю для наших глядачів. Так, і це дійсно так. Тобто, розумієте, якщо ти сам не наважуєшся за свої права боротися, відстоювати їх, то хто це буде робити? Це відповідь на ваше запитання, чому директори не наважуються? Тому що треба бути сміливими. А не всі є сміливі. І для цього є певні об'єктивні причини. От, наприклад, є конкурс директорів. Він затверджений в законі про повну загальну середню освіту, про освіту. Але, на мій погляд,
Цей конкурс зараз просто став ширмою для призначення багато де, не всюди, на щастя, але багато де, просто ширмою для призначення зручних людей місцевою владою. І тут виникає суперечність. З одного боку, заклад освіти створюється місцевою владою, засновником, територіальною громадою. І засновник мав би право і, мабуть, має право ставити якісь стратегічні завдання для закладу освіти. Але за законом і за суттю, за логікою, засновник не має права втручатися в діяльність закладу освіти. Це стаття 23 автономії, стаття 25 закону про освіти – це повноваження засновника, і стаття 26 – повноваження керівника. В законі написано, але воно не виконується. Чому? Директори бояться. Бояться, бо, наприклад, якщо от сьогодні там буде якась команда, ну, наприклад, там 10 людей швиденько на мітинг до кудись, чи на якийсь, знаєте, радянське слово, це суботник. Давайте швиденько. От, наприклад, до мене, от коли я був директором школи, до мене з таким не зверталися. Бо я робив великі очі і запитував, а на якій підставі? А дайте письмове розпорядження. І хоп, і зникали оці всі вимоги. Але не всі так вміють. Ми проговорили, що потрібно якісь там почуття гумору вчителю мати. Які ще 4 поради ви можете дати вчителю для того, щоб він став ідеальним вчителем для своїх учнів? Ну, по-перше, треба мати трошки здорового пофігізму. От, і не кидатися виконувати будь-яку забаганку начальства. Треба запитати у начальства, а навіщо? От яка мета цього? От, наприклад, я чітко знаю, працюючи директором, вчителем, що я багато чого просто ігнорував. А коли мені запитували, я кажу, не питання, дайте письмовий наказ. А нема, бо вимога незаконна. Тому комусь щось захотілося. Вчителі дуже скаржаться на потік папірців, звітів, таке інше. Да? Ну, по-перше, ці папірці генерують самі ж вчителі. А припиніть генерувати. Розумієте, це потребує сміливості, це потребує певної позиції, але з іншого боку, ну, головна робота вчителя – вчити, готуватися, бути сучасною людиною, підготовленою, освіченою у сучасних тенденціях і так далі. А якщо тебе весь час смикають на якісь непотрібні папірці, ну, тут треба проявити певну стійкість. Але тут дуже важливо розуміти, я аж ніяк не закликаю взагалі відмовитися від документації звітності. Бо це частина процесу. Вся наша діяльність регламентується і правильно, і вибудовується відповідно до якихось наказів, постанов. Тобто оця нормативна база, ці правила гри, вони мають бути. Але дуже важливо розуміти, щоб ці правила гри були мінімально достатніми в бюрократичному сенсі. От є певний перелік документів, які от обов'язково треба зробити, бо це фіксація освітнього процесу, це право дитини на оцінювання, це право вчителя на отримання заробітної плати. От, бо не буде, наприклад, журналу класного в будь-якому форматі, в паперовому чи електронному, а журнал вже фінансовий документ. Саме через нього, через табелювання проходить нарахування заробітної плати. Це треба розуміти. От, він має бути, а усілякі довідки, статистичні дані, які збирають, дуже люблять збирати, вони також потрібні. Але, от, коли, наприклад, до мене зверталися з якимось там запитом на якусь довідку, я кажу, ну, можемо зробити, а скажіть, а як ви це використаєте? От яке управлінське рішення буде ухвалено на підставі цієї інформації? Чи ви просто збираєте бумажки, щоб ці папірці, щоб вони були? Щоб імітувати, що є якась така бурхлива діяльність? Ну і дуже часто відповідь була мовчанкою. І мене не чіпали. Та перше, що зафіксували серед порад, це не боятися і ставити запитання. І знати свої права. От. Бо коли ми говоримо про захист прав, про боротьбу за права, то, от, ви знаєте, якось не всі усвідомлюють, що саме визначення означає, що на права хтось нападає, що їх хтось хоче порушити, їх треба захищати. І якщо вчитель захищає свої права, то від кого? Від адміністрації захищає. Є таке? Звісно, що є.
захищає іноді від неправомірних вимог там, засновника. Іноді доводиться захищати свої права від батьків, як і батькам доводиться захищати свої права і права своїх дітей у спілкуванні з вчителями і школою. Знаєте, це такий зустрічний рух. Тут немає от одні там білі і пухнасті, а інші – це просто суцільне зло. Ні. Кожна ситуація містить у собі дуже багато нюансів. І є, звісно, ситуації, коли от, ну, просто 100% зрозуміло. Ну, от як там, з російською агресією. Тут нема напівтонів. Це агресор, він має вмерти. Все. Коли ми спілкуємося і говоримо про свої права, то треба ці права знати. Тобто перша порада – бути сміливим, я вже сказав. Друга порада – знати свої права і вміти їх захищати. Бо дуже багато ситуацій, от в моїй практичній роботі зараз, яку я виконую, полягає в тому, що людина, наприклад, там месенджер пише, мене переслідують, мене щемлять, мене якось там притискають і так далі. Не питання, давайте, якщо є факти, ну, по-перше, факти потрібні, а по-друге, потрібно офіційне звернення. Бо я не можу замість людини написати звернення для того, щоб розібратися в ситуації, захистити її права. О, я не буду писати. Чому? А я боюся, а раптом що? Так же ж гірше вже ж не буде. Чи буде? Отут питання для людини дуже таке суттєве. От, але треба діяти і допомагати захищати права. Це не означає захищати замість кого. Захист прав – це спільна справа. Не може бути так, що от хтось прийде і захистить ваші права, а ви будете мовчки сидіти і дивитися. Ні, це всі мають робити. Це друга порада – бути обізнаними в своїх правах і захисту. І, до речі, знати, куди звертатися. Бо у нас у суспільстві є така дуже розповсюджена погана практика, коли люди звертаються за вирішенням проблем, є такий бюрократичний термін – незаналежністю. Ви, мабуть, добре його знаєте, працюючи в НЗК, коли людина за вирішенням проблем звертається не туди, або вище, або нижче. Ну, яскраві приклади, там пишуть листа президенту, чому у нас немає у під'їзді світла. Так, мітинги, які ми часто могли раніше бачити під офісом. Ну, наприклад, да. До мене, наприклад, були звернення, чому у нас не працює шлагбаум на в'їзді на подвір'я. Це питання освітнього омбудсмену. Я не знаю. І взагалі це, ну, у вас там є голова ОСББ, у вас там є ЖЕК. А, тобто це навіть не в школі, це просто... Ні, просто у дворі. Просто у дворі. А з іншого боку, це, так би мовити, коли маленька проблема, але виноситься на рівень набагато неналежний, набагато вище. Ми бачили там звернення, наприклад, ну, якщо брати до мене звернення на мене, от від мене вимагають, щоб я підвищив зарплату вчителям. Я підвищив. Ну, я не Міністерство фінансів. Я, звісно, разом з вчителями буду писати звернення, буду доводити, буду працювати з депутатами, там, з міністерством. Але рішення ухвалюю не я, оце рішення. Так само, коли звертаються там, до районної ради з вимогою, ну, наприклад, не знаю, внести зміни до Конституції. Районна рада там, чи селищна рада вносить зміни в Конституцію. Да? Ну, просто люди не знають, треба це знати. Третя порада – знати процедуру. Процедура дуже важлива. І це такий, знаєте, баланс, коли ти з одного боку ризикуєш там, звалитися в повний некерований хаос, а з іншого – в страшенно законсервовану бюрократію. Треба розуміти, що демократія сама по собі – це є процедура. От, власне, демократія є збірка процедур, які визначають наші вчинки, нашу поведінку, наші зобов'язання і права відносно інших людей у суспільстві. Власне, демократія – це суспільний устрій, який от саме так і регулюється. Це треба дуже добре розуміти. Це значить знати, куди звертатися, як звертатися. До речі, отут такий коротенький перелік. Як треба подавати звернення? Воно є у нас на сайті освітнього омбудсмена. Все, супер, ми тоді посилання залишимо під цим відео обов'язково. Навіть докладно, ніж тут, бо тут трошки так. Ну і четверта порада, яку я б хотів надати будь-якому вчителю, хоча її можна надавати хоч на початку кар'єри, хоч вже зараз, бути витриманим і ставитися з розумінням до
того, що дитина є дитина. Бо поведінка дитини дуже сильно відрізняється від поведінки дорослої людини. І те, що нам видається там неприпустимо або навпаки, бажаним для дитини таким не є. Бо вона інакше сприймає світ, вона ще не сформувалася як особистість багато коли. І тут це треба розуміти. Простіше кажучи, треба бути спокійним. Якщо вже там зовсім просто сказати. Я наводжу один приклад з власного життя, професійного, бо тоді це було для мене таким певним шоком, навіть не шоком, а знаєте, таким кейсом, коли от перевіряється, наскільки вчитель вміє спілкуватися з дітьми. Бо діти іноді бувають доволі жорстокими, бо кожного нового вчителя вони обов'язково випробовують. Хочеш ти того чи не хочеш, вони будуть випробовувати нового вчителя. Вони будуть ставити йому якісь там незручні запитання, провокативні. Вони будуть створювати ситуації якісь, коли треба подивитися, як вчитель буде поводитися. Коли я починав працювати, це було, мабуть, другий рік роботи в школі. Початок вересня, я входжу в новий клас для мене, просто як вчитель. Заходжу до класу. Діти позастрибували на столи і стоять на столах. Окей, добре, я також застрибнув на стіл, стою на столу. На столі дивлюся на них, вони дивляться на мене. Пауза секунд 30. І вони ж очікують, що я буду робити? Почну горлати, побіжу до директора, ага, щас, не дочекаєтесь. Я кажу, добре, дякую, будемо сьогодні так працювати, да, будь ласка, діставайте зошити, запишемо тему завдання, тему уроку. А як? Я кажу, то може сядемо за столи, щоб було зручніше. Розумієте, отакі ситуації, вони у кожного вчителя вони бувають. Різного гатунку, по-різному. Але головне розуміти, що тебе випробовують. І якщо ти поведешся, все. Ти вже в тому класі дуже будеш мати проблеми. Бо дуже важко потім налагодити стосунки з дітьми і контроль класу, а вчитель має контролювати клас. Тобто я поважаю дітей, я спокійно ставлюся до їх якихось речей. Але я старша людина, я маю знання і досвід, яких у них нема, і у мене є певна соціальна позиція. Я прийшов сюди для того, щоб допомогти їм чомусь навчитися. І для мене, як вчителя, завжди було найголовнішим критерієм. Це такі, знаєте, буквально як в класичному менеджменті. У тебе є система, яка є в певному стані, ти маєш її привести в такий стан. Дитина знає отут, оцього вона не знає, а після того, як ти вийдеш з класу, вона має це знати. Або розуміти, як рухатися далі. І це така, знаєте, ітерація. Оцінив стан системи, щось зробив, щоб змінити її стан, спланував, провів, потім оцінюєш поточний стан і знову. От. А вчитель має розуміти, по-перше, що дитина є дитина, і що його обов'язок, після того, як він вийде з класу, діти мають знати більше і вміти більше. І оце поступовий рух, оцей кожного дня, кожного кроку, кожного уроку, з цього формується те, що ми говорили з вами про довіру. Якщо вчитель це робить спокійно, впевнено і поважає дітей, буде довіра до вчителя. Я взагалі в житті не мав ніколи проблем, мені навіть на думку не спадало від когось вимагати поваги від дітей. Це для мене просто дико. Навіть уявити собі таке не можу. Бо з кожною дитиною можна знайти спільну мову, якщо ти готовий до діалогу, якщо ти готовий чути, не бачити перед собою там малого якогось там шкідливого шкета, а бачити перед собою людину. Маленьку людину, яка менше тебе знає, хоча не факт, що вона менше тебе знає. У деяких питаннях сучасні діти знають більше вчителів. От, і це нормально. І ти спілкуєшся з нею, як з людиною. Розумієш її потреби, розумієш її побоювання, її радощі, її очікування. Якщо це, то тоді повага до вчителя буде 100%.
Пане Сергію, я звернула увагу на фантастичну річ, яку ви озвучили – допомогти дитині навчитися. Вчитель приходить не навчити, а допомогти дитині навчитися. Мені дуже сподобалося. Ви знаєте, тут є дуже важлива штука, яка визначена українським законодавством. От я нещодавно давав інтерв'ю білоруському каналу опозиційному «Белсат», і вони мене попросили російською мовою. Оскільки у них аудиторія така, а для мене є важливим, не, якщо це йдеться на закордонну аудиторію, щоб мене розуміли. Бо є такі, знаєте, є така ілюзія, що українська і російська дуже схожі. Насправді ні. Це дуже різні мови. Це я можу вам впевнено сказати, як вчитель російської мови і людина, яка доволі добре володіє українською, як журналіст. Так от, я відчув проблему, яку ми не змогли вирішити. Коли ми говорили про освітній процес, то мене запитали про, як відбувається освітній процес. І я раптом усвідомив, що я не можу перекласти російською здобуття освіти. Ну не можу, бо там получення образування. Тобто людина сидить і отримує, їй щось дають. А українська дитина здобуває освіту. Вона має докласти власних зусиль. Це дуже важливий і, я б сказав, дуже принциповий момент. Бо, ну, банально, да? Можна коня підвести до криниці, але не можна змусити його напитися. Ми створюємо умови для навчання. І треба створювати умови такі, щоб мотивація дитини навчатися була такою, щоб вона дійсно хотіла навчатися. І для цього їй треба допомагати. Ми не можемо запхнути в дитину. Ну, інформацію можна запхнути, можна там запресувати, щоб дитина щось навчалася, щоб вона зазубрювала щось, але це не сучасна освіта. Сучасна освіта полягає в тому, що ти маєш знати і вміти ці знання застосувати. Я спілкуюся з батьками, або взагалі ми говоримо на тему компетентностного навчання, а саме це воно і є. Компетентність – це вміння застосувати те, чим, що ти знаєш. Я пропоную зробити дуже простий кейс у будь-якому класі, або навіть з власними дітьми, там десь 5-6 клас. А запропонуйте дитині порахувати, скільки шпалер потрібно, щоб оклеїти цю кімнату. Ой, не всі дорослі впораються з цією задачкою. А це ж класика, це ж компетентність, да. Це ж вміння застосувати. Тобто вони знають, що таке довжина, ширина, площа, що таке там периметр. От. Але застосувати на практиці, от. І, до речі, результати ПІЗи і результати ЗНО дуже яскраво показують, що у нас компетентне навчання не дуже добре. Наші діти перенавантажені інформацією, але цю інформацію вони не вміють застосувати. Наприклад, дуже, дуже важливо і дуже класно, коли навчальний процес базується на живих прикладах життя. Бо навчатися лише тому, що от, мама, папа, вчитель сказали, це неефективно. Дитина має розуміти, і людина має розуміти, навіщо? От навіщо вона це робить? Знов таки, приклад з власного життя. Я давно, ще років, мабуть, 30 тому, читав лекції для вчителів. Я тоді був директором ліцею, а мене запросили там попрацювати з вчителями в Інституті підвищення кваліфікації. Зараз це називається УІПО. Тобто, ну, після дипломної освіти. Це зараз. А раніше називалося підвищення кваліфікації. І от у тема була лекції і взагалі нашого спілкування, це тема була мотивація навчання. Група, ну, там, не знаю, там близько 40 людей, аудиторія така, трошки амфітеатр. От. Я заходжу до них, ставлю портфель, дістаю конспект, так от стою за кафедру і починаю. Ми маємо сьогодні поговорити таке-сяке інше. Значить, дослідження говорять про те, що саме. Говорю, і за хвилину бачу, що люди мене перестали слухати. Ну, звісно, ну хто таке буде слухати? Кому воно таке потрібно? Я зупинився, подивився на них, кажу, слухайте, люди, а от ви коли приходите до класу, отак от починаєте з дітьми, які у вас підстави розраховувати, що дитина вас буде слухати? От ви мене зараз не слухали, і правильно не слухали. Бо я прийшов і я вам змоделював абсолютно неприйнятну методологічну методичну модель. Так не можна. Треба, перше, що треба зробити, і перше, що вчитель має робити,
формувати мотивацію до навчання, підтримувати мотивацію до навчання. Бо дитина сама по собі хоче вчитися. Людині властиво дізнаватися нове. Це природна властивість людини. І найстрашніший гріх радянської школи, і подекуди і української, яка залишається багато в чому радянською, в тому, що у дитині вбивають бажання вчитися. Оце найстрашніше. От. І концепція нової української школи і її реалізація перші 4 роки показала, що вона правильна, бо вона насправді, вона робить головне. Вона поступово, адаптивно вводить дитину до шкільного життя і надає їй можливість зберігти бажання вчитися на тому рівні і у тих формах, які їй доступні через вікові особливості. Бо для дитини 6-7 років, і це добре знають всі, хто вчив вікову психологію, але чомусь забувають відразу, як приходять до школи, у цьому віці дитині головний вид пізнавальної діяльності – це гра. Граючи, дитина пізнає світ. Потім вона буде вже більш складні речі опановувати, потім буде більше відповідальності, але це треба вибудовувати поступово. І тоді зберігається головне – бажання вчитися. Бо не можна навчитися один раз на все життя. Вчитися треба все життя. А для цього, щоб вчитися все життя, треба зберегти бажання вчитися і вміти вчитися. От. І оце найголовніше завдання школи, з яким треба впоратися. І тому, якщо говорити про поради вчителю, там, я не знаю, це може бути п'ята вже порада, підтримуйте зацікавленість дітей. Підтримуйте, бо діти хочуть вчитися, але треба зрозуміти, як і давати їм ті форми навчання і ті механізми, ті кейси, які змусять їх відкритими очима дивитися на світ. Інакше буде біда. Пане Сергію, повертаючись до другої нашої поради знати свої права і куди звертатися, і до вашого професійного досвіду, а з чим найчастіше до вас приходять? І хто, батьки чи вчителі? Ви знаєте, приблизно порівну. Хоча під час карантину і під час воєнних дій звернення вчителів більше. Вчителі, дійсно, тут я не буду заперечувати, і я це підтверджую, вчителі вразлива категорія, бо робота вчительська дуже складна, дуже емоційно насичена і доволі соціально вразлива, бо вчитель за своєю позицією соціальною, він стає на перетині старого і нового, того, що було і того, що буде. А це завжди конфлікт. Вчителі найчастіше звертаються з скаргами на свавілля керівників закладів освіти, на свавілля начальників органів управління освітою. От. Про батьків я також скажу. Дуже некомфортно, практично, для мене травматично читати скарги, звернення людей, права яких грубо порушуються. Причому всі розуміють, що права порушуються, але начальник сказав, там десь вище, і починають тиснути на вчителів. А вчитель, не навчений захищати свої права у законний спосіб, може бути травмований. А ця травматичність, це травмування, воно ж потім на дітях буде виливатися. І коли ми бачимо деякі випадки подібні, то це дуже важко сприймається. Тобто не знають, як протидіяти свавіллю. Дещо вдається зробити, захищаємо права. От. Іноді, якщо йдеться про, така людина просто не знала, як треба зробити, і зробила, і порушила права вчителя, там керівник. От. Іноді достатньо одного телефонного дзвінка. От я дуже багато спілкуюся з директорами шкіл, з начальниками, керівників органів управління освіти, з місцевою владою. От, достатньо просто поговорити, пояснити. Люди, дивіться, раз, два, три. Ви не праві. Тут вчитель має право. І питання вирішується. Іноді достатньо листа, тобто, щоб офіційно вони там провели перевірку і так далі, також допомагає. Але не завжди. Бувають такі, знаєте, упороті. От людина явно порушує право, порушує закон, але вона вважає, що вона начальник, і як хочу, так і буду. І, до речі, такі люди дуже не люблять письмових наказів. Вони все роблять тишком-нишком. Тобто, з одного боку, вони самодури і тирани,
А з іншого боку, вони розуміють, що якщо вони напишуть наказ письмовий, то це ж можна в суд. Саме тому я дуже рекомендую всюди, де можна, фіксувати. Оце те, що ми говорили. Фіксувати свої дії, писати заяви, вимагати їх реєстрації відповідно до закону України про звернення громадян, вимагати відповіді по суті в встановлений термін. Це вже не комфортно, це вже створює певну напруженість. Але ви знаєте, є ще один момент, про який варто сказати. З власного досвіду як директор школи і з досвіду моїх колег, які вміють керувати школою, я знаю, причому не те, що я там впевнений, цим припускаю, я знаю, що 99% проблем можна вирішити в школі. Просто треба звернутися до директора, а директор має мати адекватний розум, адекватну совість і адекватний професіоналізм, щоб цю ситуацію сприйняти як проблему і вирішити, запропонувати її. Я навіть не знаю, яку проблему, ну, окрім, звісно, проблем освітніх політик державних, ну, там, змісту освіти, нарахування, визначення рівня заробітних плат, це проблеми поза межами школи. Але багато в школі інших проблем, ну, таких, знаєте, поточних. Всі проблеми практично можна вирішити. Єдині поточні проблеми, які неможливо вирішити в школі, це конфлікт між батьками. Це жахіття. Це просто коли з дорослими. Між батьками-вчителями чи коли батьки між собою? Між батьками. Коли конфлікт між вчителем і батьками, чи конфлікт там з дітьми, це штатна ситуація, за яку відповідає керівник закладу. Це в повноваженнях керівника закладу, директора школи, вирішити цю проблему. І він має важелі, повноваження для того, щоб якось вплинути на вчителів, насамперед, там, на освітній процес, іноді на дітей якось вплинути. Це можна вирішити. Коли починають між собою чубитися дорослі люди, використовуючи дітей і школу як інструмент для досягнення власних амбіцій, ховайся. Це от практично ситуації, які можна вирішити лише в суді. Це вже анекдотичні ці чати в телеграмах, у вайберах, про які всі люблять розказувати. Ну, це приблизно так. От, і це дійсно є проблемою. Пане Сергію, я вам дуже дякую за таку змістовну розмову. І останнє моє запитання. Наш блог називається «За дужками». А тому запитання до вас, що залишається за дужками вчительської професії? Те, що ми не бачимо, але варто на це звернути увагу. Ви знаєте, от на мою думку, на моє сприйняття як вчителя, за дужками, мабуть, непомітним більшості людей залишається гіпертрофоване почуття відповідальності вчителя за те, що він робить. Бо для вчителя дуже значуще відчуття того, що от він формує майбутнє. Це відчуття, воно постійне. Тобто ти постійно відчуваєш відповідальність і за те, що ти робиш в школі, і за те, що ти робиш поза школою, як ти поводишся. От, і це, от, ви знаєте, воно це не полишає. Воно не полишає вчителя ніколи, якщо це, звісно, справжній вчитель. Оце почуття відповідальності спонукає і поважливо ставитися до дітей, і якісно готуватися до уроків, і бути порадником, бути довіреною особою іноді дитини, бо іноді діти вчителю розказують те, що вони батькам не розказують. Буває таке. Хоча це не є добрим. Все ж таки батьки мають бути головними для дитини в розвитку і в зростанні. Я думаю, що, мабуть, оце, бо це мало хто бачить, але це почуття, яке не полишає справжнього вчителя ніколи. Ти завжди думаєш, ну, а що діти скажуть? Це правда. Пане Сергію, дякую вам дуже за щирі відповіді, за нашу розмову, за ту любов до вчителів, яка відчувається в кожному слові. Я нагадую нашим глядачам, що ви можете поставити лайк цьому відео, поділитися ним і підписатися на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих випусків нашого проєкту «За дужками». Обіцяємо, розмови будуть не менш цікавими.